Не відділяти окупований Донбас від анексованого Криму і на будь-яких майданчиках в Україні і в світі наголошувати на необхідності звільнення цих територій тільки разом. Це перша і чи не головна умова для деокупації Криму, вважає голова Меджлісу. В ефірі телеканалу АТР у праймі з Олегом Борисовим Рефат Чубаров назвав 3 ключові кроки деокупації півострова. Серед них і чіткий сигнал кримцям, що нікого і ніколи не репресують, окрім прямих посібників і зрадників, які слугують окупантам. Для кримців ці меседжі такі ж важливі, як і для мешканців Донбасу. Проблеми обох загарбаних територій мають доноситись світу також тільки разом, як і перемовини щодо деокупації. Як тільки ми кинемося обговорювати Донбас і нібито погодимося з партнерами, що, мовляв, Крим – це на другому етапі, ми обмануємо тоді і себе, і народ України, і Крим, і кримських татар. По-друге, я би не вступав би в жодні відносини з Росією, окрім переговорів щодо звільнення окупованих територій. І вимагав би цього від всіх своїх партнерів. Я б намагався зробити все, щоб наша держава була більш рішучою, аби не дати нашим партнерам уникати захисту наших загальних спільних цілей.